Джордж, Рокі, Ватсон, Д'Артаньян, Лакі, Боцман, Біляк, Циган та Умка. Дев'ятеро хлопців у одній коробці. Їхню матір утруїли майже одразу після пологів. Врятував цуценят від голодної та холодної смерті продавець речового ринку хмельничанин Роман Карп. Якось прохожу біля одного ряду, чую, кричать. Потім прохожу ще раз, знову кричать. Потім кричать вже дуже сильно. І ніхто щось не збирається їх звідти діставати. Вже ринок майже закрився, але там довелося, щоб до них дістатися, то розібрати трохи обшивки. Врятували та вже не змогли розлучитися. Відтоді цуценята живуть у квартирі Романа та його дружини Христини разом з трирічним котом Лучиком. Годували їх спочатку з піпетки, спеціальною сумішю. Тепер тритижневі собачата п'ють із соски козяче молоко. Христина навіть розробила спеціальний графік годувань. Це Д'Артаньян. Він чорнявий такий, у нього біла борідка така от гарна. Він дуже розумний. Роман та Христина незабаром самі стануть батьками та сподіваються, дев'ятеро собачат знайдуть своїх господарів та стануть їм вірними друзями. Дуже ми хочемо, щоб в них були дуже добрі господарі, бо вони дуже вірні собаки, дуже люблячі, слухняні. І вони дуже хочуть жити. Всі, хто мають змогу взяти цуценят до себе, можуть звертатися за телефоном, що на екрані. Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.